Всім привіт! Сьогодні покажемо вам вправу для язичка для звука Л. Отож, перша вправа – усмішка. Широко посміхаємось, показуємо зімкнені зубки, ніби утворюючи усмішку. В такому положенні тримаємо 5-10 секунд. Повторити цю вправу потрібно 5 разів. Але стежте, щоб губи не розтягувались в сильну усмішку, щоб не було напруження. Легенька така усмішка. Ну, трошки ширше. Просто без напруження. Раз, два, три, 5 секунд тримаємо. Раз, два, три, 4, 5. Неслухняний язичок. Наступна вправа. Широкий язик потрібно покласти на нижню губу та промовляти пя-пя-пя-пя. Ніби так похлопувати свій язик верхньою губкою. Швидше трошки. Цю вправу робимо 10-15 секунд. Млинець. Посміхнутися, відкрити рот, покласти широкий передній край язика на нижню губу. Утримувати його в такому положенні до 10 секунд. Широкий язичок. Якщо ж у вашої дитинки не широкий язик, трошки вужчий, то просите її знову поплямкати. Таким чином вона собі знову його формує широким. І затримуємо так. До 15 секунд. Поклади на нижню губку. Наступна вправа – смачне варення. Широким язиком будемо облизувати верхню губку і ховати всередину. Увага! Так. Стежте, щоб працював лише язичок і нижня щелепа не допомагала, ніби не підсаджувала язик вгору, тому інколи варто навіть так притримати нижню щелепу дитинці легенько, щоб лише язичком вона облизувала. Широким язичком. Легенько, широким. Так. До 15 разів. Наступна вправа індик. Зараз широким переднім краєм язика будемо здійснювати рух по верхній губці вперед-назад, ніби вимовляючи бл. Ніби як індик белькоче. Ще. Гайдалка. Покласти язик по черзі спочатку за верхні зубки, а потім за нижні. Пробуй. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Покатались, зупинись. Потрібно до 10 разів цю вправу виконати. Наступна вправа коник. Присмоктати язичок до піднебіння і клацнути ним. Спочатку повільно, широко відкриваючи при цьому ротик. Ще раз. Широко відкриваю. Раз. Так, 10 разів повільно робимо. Повільно 10 разів, а вже потім швидко. Швидко-пришвидко. Давай покажемо. Мисливець йде по болоті. Відкрити ротик, прикусити кінчик язика передніми зубами і подути. Стежте, що повітря в дитинки, продовжуй, виходило не посередині, а з кутиків рота. Ось тут. Прикуси язичок. Де твій язичок? Не бачу. Повітря маєте з кутиків рота. Можете собі так легенько прикласти ручкою, ви відчуєте. А інколи дітки помилково дмухають носиком, тому можна і... Роби вправо. Легенько так. Ага, давай. Ой. Кінчик язичка. Ось, зараз видно, гарно струмінь повітря йде. Молодець. Ще одна артикуляція.